коли ще очолював уряд Арсенія Яценюк, ми реструктуризували борги зовнішні, які у нас були. Ми якимось чином наповнювали бюджет, ми наповнили його фактично з нуля, ми створили армію, створили органи правоохоронні і так далі. Тепер наше основне завдання – продовжити реформи і боротися з корупцією. Адже якщо ми продовжимо боротися з корупцією і викорінимо її тотально, продовжимо судову реформу, продовжимо реформу правоохоронних органів, можливо, тоді нам не треба буде взагалі просити в когось якісь допомоги і виконувати якісь такі умови, які просто вганяють наш народ в таку тотальну кабалу і заставляють їх працювати все життя і просто виконувати ці вимоги. Тому, колеги, я думаю, що нам треба просто, ви правильно сказали, у нас же ж парламентсько-президентська республіка, ми тут всі парламентарі. Чому ми зараз не продовжуємо в парламенті реформи для того, щоб нам не треба було стояти навколішках і просити ті мільярди у когось? Ми вже їх просили, ми вже реструктуризували борг. Давайте тепер будемо намагатися по можливості обходити ці борги і боргові кабали. Нам треба продовжувати. Ми в тому році запустили судову реформу. Нам треба зараз створити антикорупційний суд. Нам треба продовжувати допомагати працювати новим створеним антикорупційним органам. І ми побачимо всі результати.